як проводиться, як організована військова комісія в Полтавській області. Сьогодні розповість начальник медичної служби сектора комплектування Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки пані Жанна. Доброго дня, шановні присутні. Так, дійсно, наразі питання про проходження військово-лікарської комісії у нас стоїть нагально. Хотілося б трішки на ньому зупинитися, оскільки дійсно багато суперечливих питань виникає на цьому фоні. І хотілося б, щоб не було такого загального уявлення про цю комісію, як воно є насправді в деяких наших мешканців. Хочу розпочати свою доповідь з того, що, звичайно, на проходження військово-лікарської комісії направляє територіальний центр комплектування та соціальної підтримки того чи іншого нашого району. Але після того, як ми провели уточнення військових облікових даних громадянина. Тут хотілося б зупинитися на повістках, які роздають наші військовослужбовці. Тобто це не значить, що після того, як вручили повістку людині, вона одразу повинна попасти на фронт чи хоча б у війська десь. Вона повинна з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки саме для того, щоб уточнити свої військово-облікові дані. І після цього тільки, якщо визначається потреба в даній особі для проходження військової служби в подальшому, територіальний центр комплектування дає їй направлення на проходження ВЛК. Військово-лікарські комісії з часу максимально перенесені до цивільних лікувальних закладів та комунальних підприємств. Даний захід був прийняти таке рішення по даному заходу було після того, як Кабінетом міністрів України була затверджена постанова номер 343 18.04.23 про внесення змін до порядку реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення в 2023 році. Що ми під нею розуміємо? Розуміємо те, що якщо наші комісії будуть знаходитися на території лікувальних закладів, проходження всіх обстежень, консультації лікарів, заключення лікарів будуть оплачувані згідно цієї постанови. За кожну людину такий лікувальний заклад отримує 883 гривні за один проведений медичний огляд громадянина. Під час проходження військово-лікарської комісії, після того, як отримав громадянин направлення, він повинен такі обстеження. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кров на визначення групи крові, на резус-приналежність, потім флюорографію органів грудної клітини, електрокардіографію, аналіз крові на антитіла до вірусу імунодефіциту ВІЛ, а також до гепатиту Б і С. Також він повинен виконати реакцію мікропрецепітації з кардіоліпіновим антигеном, так як ми її називаємо РВ. Якщо людина після того, як пройшла дані обстеження, з'являється до лікаря і він визначає потребу в дообстеженні, тобто по своєму напрямку лікар надає направлення на дообстеження. Це може бути у різного виду УЗД, це може бути МРТ, комп'ютерна томографія та багато інших обстежень, які назначить лікар. Під час проходження військово-лікарської комісії в кожному територіальному центрі комплектування соціальної підтримки громадянин проходить терапевта, хірурга, невропатолога, психіатра, офтальмолога, отоларинголога, стоматолога і дерматолога. Тільки лише після того, як повністю людина буде обстежена, по ньому буде винесено те чи інше рішення. Військово-лікарські комісії створені не лише на базі цивільних лікувальних закладів та комунальних підприємств. Військово-лікарські комісії створені ще на базі військових лікувальних закладів. Але вони відрізняються від своєї специфіки в тому смислі, що
вони призначені для проходження військово-лікарських комісій громадян, які вже є військовослужбовцями. Тобто, якщо людина після того, як перенесла поранення, контузію, каліцтво, пройшла лікування, реабілітаційне лікування, вона проходить саме комісію при військових лікувальних закладах. За її результатом людина, яка може проходити після винесеного рішення, якщо людина може продовжувати свою службу на тій посаді, яку вона раніше займала в бойовій частині, вона туди відправляється після повного курсу обстеження лікування. Якщо людина визнана обмежено придатною після проходження військово-лікарської комісії, вона направляється в те місце подальше проходження служби, на якому вона за своїми фізичними здібностями, можливостями по визначенню придатності може проходити службу. Я хочу зауважити той факт, що до територіальних центрів і комплектування та соціальної підтримки після поранень обмежено придатних громадян вже переведено близько 300. Дані чоловіки є справжніми героями.